Судний понеділок для опозиції. Сьогодні проведуть слухання у справах екс-міністра МВС Юрія Луценка та екс-першого заступника міністра юстиції Євгена Корнійчука. Також сьогодні Печерський районний суд Києва повинен передати до столичного апеляційного суду скаргу і справу проти екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Нагадаємо, 11 жовтня печерські представники Феміди визнали її винною у перевищенні влади і службових повноважень під час підписання газових контрактів 2009 року і засудили до позбавлення волі терміном на 7 років.